Вже незабаром внутрішньо переміщені особи зможуть продовжити отримання грошової допомоги онлайн. Відповідний проєкт постанови ухвалив уряд. Це суттєво допоможе їм зекономити свій час, забути про черги та збір великої кількості довідок, адже вся необхідна інформація вже є в реєстрах. Окрім того, проєкт постанови впроваджує дві зручні послуги – отримання виплат або їх припинення. Вони будуть доступні за електронною заявою на порталі «Дія». Проте послуга на продовження держдопомоги буде доступна лише тим, у кого не змінилися умови для її призначення. На це можуть впливати такі чинники, як зміни в складі сім'ї, зміна даних, що підтверджують особу, зміна фактичного місця проживання. Ви або члени вашої сім'ї стали власниками житла в інших регіонах, що не належать до тимчасово окупованих територій або ліній зіткнення. Ви або члени вашої сім'ї володієте коштами, сума яких перевищує 25-кратний розмір прожиткового мінімуму. Вас або члена вашої сім'ї взято на повне державне утримання, звільнення та статус безробітнього працездатного члена сім'ї, включаючи заявника. Така послуга надаватиметься максимально просто. Людині потрібно зайти на портал, зазначити в заявці, що нічого не змінилося в документах, або що ви бажаєте припинити виплати, підписати її електронним підписом та надіслати.